Ми молода країна з тисячолітньою історією. Ми будуємо свій дім на землі, де жили і будували наші предки. Ми не в гостях і не в приймах. Ми молода родина зі славетної династії Київської Русі України. З роду засновників, роду хрестителів, з хороброго роду, мудрого козацького роду. Ми не сироти і не знайди. Ми нащадки могутньої країни, яка була центром Європи. Що таке сильна країна? Країна, яка амбітно мріє та рішуче діє. Країна, яка не боїться слова «вперше». Бо можна тимчасово окупувати територію, але неможливо окупувати любов людей до України. Можна створити безвихід і змусити отримувати паспорти, але не можна паспортизувати їх українські серця, бо об'єднує нас Україна, бо всі ми її захищаємо. Різні, рівні, рідні, сильні, вільні, незалежні.